бачить пінеров нахуй. Марина, Марина, любов твоя єдина. Я почекав я цілий день сидів. Чому так? Твоя єдина. Прага, Прага, я можу що передати чемпіону на прийому. Море, море, я Прага. Обладнання перевірили, функціонує, пошкоджень не виявлено. Плюс, плюс, чемпіон, чемпіон, я море, ти чув Прагу зараз, Прага. Море, море, це близько піта. Вітаю. Привіт. Це, звісно, так ми собі сховалися. А ти бачиш краще? Самое охуенное в этой истории, что мы с тобой идем по минному полю. Иди след в след. Летать. Бач мои следы. Барбар, на них наступай. Опять жужжат. Передали вам зарядить. Ладно, сейчас отнесу на блиндаж. Ты не куришь, да? Ми медики. Медик. Маршрути евакуації, да. Дивимося. І я как бы не. Как бы. Ножниці офігенні. Бар, бар. Хуя, я ножниці, блядь. А мені ось недавно запропонували стати медиком. Так. Вот, это да? Вот, практично екзамен не сдав. Ти тримай ноги, я тягну. Да, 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 давай, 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 давай. Красавчик. Тяни, ще, ще. Ногу приподніміть його і плавненько, плавненько. Да, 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 да. Давай. Есть. Все. Нормально? Тихо, тихо. Оп. А, ну ладно. Тихо, тихо. Сейчас швиденько зафиксуйте його. Так. Подниз, подниз, подниз туди запихаємо. Ні, ні, там все не. Ні. Зараз буде тепло, зараз тебе буде тепло. Просто кафігня. Дуже жалко, що я, короче, не знявся в мою евакуацію. Там просто люто було. Як для мене, як для першого, першої боячки було просто неймовірно. Один пішов, один пішов, як прийняв. Зашибись, попав. Да? А, ну, вот это садик, да. Плюс. Один пішов, як прийняв. На себе, як прийняв. Мінус 150, плюс прийняв. Один пішов, як прийняв. Плюс, прийняв. Одна пішла, як прийняв. Плюс, прийняв. Що там? Зараз чекати. Чекаємо? Так. Да. Я скручу в річку. Вийдіть на свій з баром, вас називають. Так, так, перші на свій прийом. Повторюйте, прийом. Сад Аргентиня пішла відвідку. Будьте в укритті, попрошу. Плюс. Плюс, плюс. Працюємо. Камаро, конечно, шкода.
14:00, 14:20 і граємося з іграшками, як прийняли. Тамара плюс-плюс. Канія плюс-плюс. Щось далі. Постріл. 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 Пішла. Єба гранату нах. В ров, они скорее всего там еще. Один... Сдавайся, гандон! Хорош, малой! У-ху! Вот это парилка нахуй! Но не отвечает, может забаранили, блядь? Ну одного, я думаю, да, блядь. Одного гранатой въебал. Одного гранатой въебал. Второго ты ранил. Но я этого, который по правой шел перед математиком, его въебал гранатой эвкой. Курим. Ошалеть, бля. Ай-яй-яй. Я вообще нахуй пизда, бля. Вася, наушники тема, отвечаю. Ухуй. Голова начала болеть, нам рука слепа. Контузила? Ебала рядом? Не знаю. Рука валяй. Не успокаивайся. Море, море, я Фокс на прием. Хуёва пизда. Математик, легка контузия. Мы вас приветствуем. Вот такие там, не, харьковские лесы. Да. Приходьте до нас, что вы там, блядь, сисью для папы, мамы мнете. Давайте, давайте до нас, блядь. Сказка, романтика, блядь. Я ебанулся на бомба. Врывайся от эти штурмовую. Плюс-плюс, передам. Поехал. Плюс-плюс, очікуй. Летить. Орієнтіра, що готовий, відходить. Знову туди саме. Орієнтіра, орієнтіра, залишайтесь на цей настройках, як прийміть у бриття. Плюс-плюс. Та, блядь, скайбать. Торонто, Торонто, поки чертеля, одна пікова. Ще й ближче, блядь. Братан, пусти перебирати додальки. Хоч сість. По дальності нормально, вліввіше треба дати. Скільки? 100. Да. Алігатор готовий. Постріл. Давай. Зроби мені мінус 5. По готовності вогонь одразу і в укриття, як прийняв прийом. По готовності вогонь і в укриття. Одна пішла, як прийняв. Плюс-плюс. Очікую. Дрон. Дрон. Хуяй. Давай. Уже ушла вниз под воздух. Спит вторый заебашил, брать? Ага. Вот. Сука, ёбан. Ну, боженька, да. Оп. А, блядь, улетела. Сука. Все, все, улетело. Это прям хорошо было. Низко нахуй ебало, да? Угу. Сука, ты сдам моему рюкзаку, блядь. Чувак, там, где мы были.
Там, где мы только что были? Да. Как раз в том блиндаже? Ну да, він майже завалився. Машина. Машину. Блять, автомат. Давай ша, лаврю, блядь. Не розрив. Побігли, блядь.